В Заліщицькому обласному багатопрофільному навчально-реабілітаційному центрі навчається 140 учнів, які потребують корекції фізичного чи розумового розвитку. 18 дітей – сироти та позбавлені батьківського піклування. Для 11 з них опікуном є адміністрація. Цей заклад першим в області відкрив дошкільну групу. Вже 8 років діє також професійна освіта. Вихованців навчають таким професіям, як швачка та працівник з ремонту взуття. І настає питання, куди ж їм потім після того йти. І оце настає саме основне, тому що практично ці діти не мають можливості, де влаштуватися. І тому я рахую, що для них треба надати перш за все таку підтримку, де вони могли би трудовлаштуватися. Проте поряд з цим в районі дуже багато людей, молоді, які також мають особливі потреби, але не мають де збиратися. Ну немає того. Поки що вони не можуть бути в загальноосвітній школі з нормальними людьми спілкуватися, хоч вони стараються до них підходити ближче. Але наскільки наша вже така є в нашому суспільстві ще така система, що, знаєте, якось трохи цураються їх. Наразі в Україні немає санаторію, де б могли оздоровлюватися діти з вадами слуху. Бо у звичайних реабілітаційних центрах немає спеціалістів, які б могли спілкуватися та працювати з такими дітьми. Теребовлянська школа-інтернат, де навчаються діти з вадами слуху, реорганізовується в навчально-реабілітаційний центр. При школі буде проводитися реабілітація дітей. І на даному такому етапі ми стоїмо, що нам треба розширити більш медичну частину і робити реабілітацію дітей. Ми знаємо, що слух не лікується, слуховий нерв не відновлюється так настільки, але паралельно кожної дитини є супутні захворювання. І можна сказати, що кожна дитина потребує такої уваги і додаткового лікування. Аби допомогти випускникам шкіл-інтернатів з ініціативи обласного благодійного фонду «Майбутнє сиріт» та завдяки закордонним благодійникам вдалося створити інформаційно-ресурсний центр для сиріт, де вони можуть скористатися стаціонарним телефоном, інтернетом, принтером, сканером, прийняти душ, перекусити, а також отримати потрібну інформацію та відповіді на запитання. Наразі на Тернопільщині у 15 інтернатних закладах навчається 160 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми сьогодні зробили таку робочу зустріч з благодійним фондом тільки із-за того, щоб кожну цю дитину ми побачили окремо, не загалом, а кожну окремо, і відчули всі потреби, які потрібно для цього вихованця. Тернопільський обласний благодійний фонд «Майбутнє сиріт» ініціює робочі зустрічі з директорами шкіл-інтернатів, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Такого типу зустрічі проводяться за сприянням управління освіти для налагодження тісних зв'язків з дитячими будинками і саме з вихованцями дитячих будинків для надання їм в подальшому адресної допомоги, кожній дитині зокрема.